Uskrsa. Knušinka cvete. Mi s kozom idem pasti se. Ну, а вам всім доброго, прекрасного дня, крепкого здоров'я, гарного настрою. А я хочу вам показати, яка в нас зараз краса. Щербець цвіте. Дуже-дуже гарно, не знаю. Кажуть, що він чогось помічний. Люди приїжджають здалека збирати. У нас його дуже багато. От ромашечки цвітуть. Якісь такі квіточки, не знаю, як вони звуться. Ну, коротше кажучи, гарненькі. От такі. І ромашечки такі прекрасні. Ну, а раз ромашки стигнуть, цвітуть, значить, і суниці починають стигнути. Це така прикмета, я її вже пару літ пробираю. І це дійсно так. Кози, сюди переходимо. На цю красоту. Цікаво у нас, дуже-дуже гарно. Які в нас гарні тут квітки, подивіться, яка поляна у нас є. Тут тих полян у нас тільки повно всяких. Ромашки, все. Дуже гарно. Така краса. О, жаба пролетіла. О, треба твого носа сюди всунути. Приймись. Віточка яка. Які вони тут прекрасні. У нас відео нині без теми. Просто хочу показати, яка в нас краса. Як в нас гарно. Бачите? Які вже гарні ті квіти в нас. Ну і подивлюся, чи інтересно кому дивитися про природу чи ні. Які гарні квіти є. Яка в нас красота, красота. Ні, теми ще в мене є про кози. Але думаю, раз попробую саму природу зняти. Чи буде кому інтересно дивитися, чи ні. Чи цікаво буде. Яка в нас є краса. Бачите, як гарно. Отако. Шипшина цвіте вже в нас. Прекрасна пора року. От, пшеля цвіте. Бачите. Дуже гарно. Так же гарно у нас тут. Пташки співають. Погода в нас похмура. У нас не сонячно, ні. От. Такий туман великий. Це наші щербець чи чербець. Так, пішла розтюловниця від мене. Якщо я сіла, то не означає, що я тебе вже чекаю. От, така у нас є краса. У нас вчора вечір з'явився інтернет, бо ті дні я на коментарі відповідала, малий робив на телефоні роздачу, виносив телефона в садок, знайшов в одному місці мережу, щоб я могла на коментарі повідповідати. От. Оце таке зозулине просо у нас кажуть. От. Не знаю, як його показати. От така краса у нас. Бачите, яке воно. Знаю, дуже гарний букет робити. Воно так висихає, робиться срібно-жовте. Та як срібно-золоте. Цей букет може стояти цілу зиму, нічого йому не вредити. Воно не обсипається. Воно щось наподобі сухоцвіту. Ромашечка, яка гарна. От. Дуже-дуже гарно. Кози мої пасуться на корчах. Краса. Зараз підемо туди в пісочник. Шипшину вам покажу, як в мене цвіте. Шипшина гарна. От, і одного корча облапошать. От іншого не зачіпають з їдлом їсти. Ну, а іншого об'їдять до того, що можна з навички стягнути. От. Зараз. Де я піду? Тікай! Тікай, мимра! Тікай! З-під ніг. Підемо в пісочник з ними. Там теж дуже гарно. Там ще інакше є квіт.
Нас тут дуже багато. Ми так як в заповіднику і тут живемо. Тут багато є різноманітних квітів. Таких, що рідко де зустрінеш. Це в нас такий туман. Ну, щось яркість паршила. Бачите, такий туман. Це моя. Мою хату в кришу видно. Садок. Ну, це таке діло. Сніжиночка, ходи сюди. Переходь сюди. Я в гайок не йду. Ви в гайок з Іваном пасеться на день на полі. А ми йдемо сюди в пісочник. Ось така шипшинка цвіте. Вже не цвіте. От миш мала. Я хотіла квіточку зняти. Шипшинову. Знаєш, яка гарна. Так, розчуловниця, йди звідси. Йди звідси, сказала. Я ще не сиджу, щоб вже тобі давати цукерочки. Мається на увазі цукерочки. Я їм зараз цукерків не купляю. Я їх як приручала. Бо я от в тому відео, що вчора заливала чи викидала в YouTube. От там кажу, що прийшов козел по цукерочки. Ні, я їм не цукерки. Зараз я цукерків їм не купляю. Просто я так кажу цукерочки, дивіться. Це корчі пшени цвіте. Там внизі цвітуть. Корчі шипшини. Ой! Ой! Щось мене вкусило за шию. Навірно, що, як нас кажуть, горбач. Бо так пекло, що ж. Або ще кажуть люди комарі. Ну, в нас кажуть горбачі на них. От. Це дуже смачна яблунька. Зараз я її, знаєш, оце. Ну, мені дуже рідко, коли яблука достигає. Це літня Антонівка. Самосів. Має яблучок багато. Мені дуже вони часто гниють. Згнивають прямо майже всі. На ні. Дивіться, яка краса. Бачите, які? Це тут гарненькі. А тут ще інакші. Не лізь, сніжинка. Яка краса у нас. Така краса, що нема ради. Що біла? Мухи кусають, да? Ой, кусають, ой, за... Завім я мошкара кусає. Така мошкара, що сказилась. А це мій козел. Зозули не просто збирає. От у таку погоду, у нас жара. Вроді туман, вроді така погода. Ну вже 22 я вигонила коз. А ще далі, тому я буду ще жаркіше. Туман впаде і буде жаріще. І така відпар той. І так... Це в мене барбарис тут росте, корчі барбарису. Козу я теж люблять, особливо коли вже є ягоди. Хоч він колючий, але його кози їдять. Ага, ага. Вже я присіла квіточку показати, то я вже зразу сіла і тобі зерно даю. Дивіться, козульки мої по деревах скачуть. Зараз я туди перейду, там ще є інакші квітки, покажу вам. О-о-о! Це в нас подорожник, а не козел. Чи-чи! Подорожник це те. А це в нас ще якісь інакші квіти. Я навіть не знаю, як воно. Це я багато не знаю квітів. Гарні, гарні. Мені подобається. Які квіточки це тут. Ви відійдете від мене, га? Яка краса тут цвіте. Ще тут така є. О, ви вже, дядьку, вляглися на лежачі пастися. Ото да. Ой, та мошкара, доїдає. Бачите, оце я цього хотіла показати. Вони такі, вроді, колючі, не знаю, виднося, не виднося, щось паршиво фокусується. От. Колючі, ну кози їх так люблять. І вчора кози тут оцтики було багато, і вчора на росу тут теж пасло. То вони їх особливо крива. Половину злапошили більшу. Та де більше. Тільки патики стоять з них. Так попаслися на них серйозно.
Да, Черниш? Лежи, лежи, лежи. Лежи вже, лежи. А, ти побачив, що я сідаю, то ти вже б'єм до мене, да? Я хочу сісти, мой. Куди на куртку мені став? От, бачите, які він цукерки їсть. Я багато не даю, як він підходить. Я беру з собою дві жменьки зерна, бачите, тільки чуть-чуть. І все, він вже свою норму з'їв. Зараз трошки походить, знов прийде. Да, Черниш? А о, пальку, бач? Бабусі в лупи. Моститься дядько лягти. Ой, ой, мухи доїдають, ой. Ой, їсть та мошкара, як сказилася, кусає. І з'їли б її всі пташки, ту мошкару. Оце таке діло. Оце так ми пасемося. О, Черниша мухи кусають, кози більш витривалі, хоч їх завім'я кусають. А Черниша хоч де хоч подій. Вдома стояти не хоче, бекає. Ну, а йде на прогулку, хоч пройдеться. От-от-от-от. Їдять, кусають. Ой, такі паскудні ті мухи. Та вже хоч би муха як муха, воно таке малюсіньке. Не знаю, на мені зараз нема. Таке малюсіньке, сіреньке. Ну так пече, як здорова муха. Дивіться, яка краса. О. Зараз я зараз, бо він мені зерно сипеться. Яка гарна пшеля. Так. Файна погода, сонячна, на ній стільки пчіл. Беруть мед, а це конюшинка звичайна. Гарна така, та вже відсітає. Краса така. А який тут аромат стоїть? Вон туди на горбку. Бачите, як шипшина цвете. Яка краса у нас. Краса б не бачена. Це так нас гарно. Гарно. Зелено. А тут мої кози пасуться. Мухи вгонять. Подивимося, чи кому було інтересно, чи ні. Ставте лайк, пишіть коментарі, задавайте питання, на яке б ви хотіли почути відповідь. Всім вам з радістю відповім. Так що до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.